Добрий вечір. Це тема дня в студії Аня Тарашевська. А тема нашого ефіру – доступність та якість медичних послуг. Що вже змінилось для пацієнтів та лікарів в процесі реформування системи охорони здоров'я, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. У нас в студії начальник обласного центру здоров'я Оксана Баланська та експерт сімейної медицини Ольга Присяжнюк. Вітаю вас, друзі, в нашій студії. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте, і ми чекаємо на ваші дзвінки. Друзі, спасибі, що ви завітали до нашої студії. Тож, тема – доступність та якість медичних послуг. На якому етапі сьогодні медична реформа і що відбуватиметься далі? Оксана Юрівна, вам перше слово, я так сподіваюся. Хорошо. Будь ласка. 18-й год стал годом реформирования первого уровня оказания медицинской помощи. Когда мы говорим с вами о первом уровне, мы подразумеваем, что это семейные врачи, врачи-терапевты и врачи-педиатры, которые у нас с вами работают в центрах первичной медико-санитарной помощи. Что такое реформа для первого уровня оказания медицинской помощи? Это прежде всего изменение принципа финансирования. Все учреждения здравоохранения до этого момента у нас получали финансирование путем выделения субвенции медицинской. После того, как пройдет реформирование, учреждения здравоохранения у нас из коммунальных учреждений станут учреждениями коммунальными неприбутковыми предприемствами. Медичные заклады, так? Да, да, они у нас трансформируются. И они начнут получать уже прямое финансирование от Национальной службы здоровья Украины в соответствии с количеством заключенных деклараций с населением. То есть, під час реформирования системы охраны здоровья изменилась система финансирования? Она не изменилась, она изменяется. Мы сейчас с вами в процессе. У нас учреждения первого уровня только начинают заключать договора с Национальной службой здоровья. В Николаевской области пока только два таких учреждения первого уровня. Но ожидаем, что до конца 2018 года все учреждения из коммунальных станут, из коммунальных учреждений станут коммунальными неприбыльными предприятиями и перейдут на новую систему финансирования. У доступності до медичної допомоги є дві сторони – фінансова та фізична. Щодо фінансової, щороку 640 тисяч сімей нашої країни потрапляють у фінансову скруту у зв'язку з тим, що один з членів захворів. І виявляється, що ми маємо не систему охорони здоров'я, а систему вирішення проблем зі здоров'ям. Будь ласка, прокоментуйте, так це чи ні? Ми зараз з вами говоримо о фінансовій стороні лічення. Я правильно вас понимаю? Так, о финансовой. Так. Если мы говорим о финансовой стороне лечения, то, наверное, неправильно любое медицинское учреждение рассматривать в отрыве от всего остального социума или всей остальной структуры, частью которых он является. Медицинские учреждения оказывают медицинскую помощь в рамках того финансирования, которое они получают. Насколько эта проблема существует у нас в стране, ровно настолько она существует в каждом лечебном учреждении. Ольга Олегівна, у вас є що додати в цьому напрямку? Мені немає нічого додати, тому що все вірно сказано, тому що всі питання, які поступають, так само це пільговий контингент різного населення, стикаються з цими проблемами, перш за все, і все идея стосується нашего финансирования, недостатнего финансирования. Я так понимаю, что речь идет прежде всего о том, что люди вынуждены покупать определенные расходные материалы, какие-то медикаменты, для того, чтобы получить ту медицинскую помощь и того качества, которое они хотят. Так, правильно? Лікуватись дуже дорого зараз. Краще бути здоровым. А якщо здоровым быть лучше всегда. Даже при самой бесплатной медицине я вам искренне посоветую быть здоровой, а не получать самое замечательное лечение. Врач оказывает, находясь на своем рабочем месте, он оказывает помощь бесплатно. А вот уже те расходные материалы, которые необходимы ему для оказания медицинской помощи человеку, он может
Точнее, они у него есть ровно в таком количестве, в каком количестве они профинансированы, закуплены или получены за счет централизованных поставок, или в пределах существующего финансирования закуплены учреждением. Может, коллега меня доповнить или поправить, но я думаю, що вона зі мною согласиться. Ну, ця система існує вже давно, коли лікар, він надає безкоштовну допомогу медичну, але все, що... Він не безкоштовно, йому оплачує держава. Так, так, держава сплачує йому зарплату, але все, що пов'язано з тим, щоб ліки, інші матеріали, все це повинні покупати пацієнти. Ну, не все. Хворі. Не все. Не все. Існує ж певний перелік, список, який держава гарантує. І якщо такі пацієнти потрапляють в той самий чи стаціонар, чи в поліклініки лікуються, вони отримують, вони забезпечуються цим розхідним матеріалом. Це можуть бути елементарно ті ж самі шприци, чи так само ті ж самі реактиви на ту саму лабораторію. Це все забезпечується, тому все рівно держава про нас піклувалася і піклується, але для того, щоб змінилася якість надання медичної допомоги, ми просимо людей звертати, заключати декларації. Для чого? Для того, що це будуть інші кошти, і перш за все ці кошти йдуть не так, як люди думають, на зарплату медичного персоналу, але вони йдуть на покращення умов перебування самого населення в цих же ж лікувальних закладах. Це планується і те, що, як хоче наш міністр, і обладнання певних дитячих кімнаток, де мама могла перебувати з дитиною в комфортних умовах, в тому ж самому лікувальному закладі, щоб дитинка приходила до нас з радістю, щоб вона нас не боялася. Тому на це також підуть ці всі в подальшому гроші, що будуть нам Національна служба здоров'я України буде виділяти. Тоді про інший біг. Тобто ми з'ясували, що зараз говорили про фінансову сторону доступності медичної допомоги. Є ще інший біг доступності до медичної допомоги – це фізична доступність. В містах цих проблем менше, а в сільської місцевості більше. Чому, як ви думаєте? Ну, в сільській місцевості, перш за все, Миколаївська область, вона особлива по відстані, вона особлива по наявності медичних працівників. У нас гостро стоїть питання дефіцит кадрів, але проте в нас є програма, обласна програма кадрів, і в нас з 12-го року почалися певні зрушення. У нас з'являються молоді працівники, молоді лікарі, які цю нішу заповнюють, для них створюються умови, для них іде і так само стимуляція їхньої праці, заохочення, забезпечується службовим житлом. І на даний момент, навіть в тому році, у нас був як ніколи високий процент інтернів, які до нас прийшли, і ми маємо надію наших на те, місцевих лікарів, наших так? місцевих лікарів, які вже закінчили навчання, і ми маємо надію, що через рік у нас будуть готові спеціалісти, які залишаться в нашій області, і які залишаться безпосередньо, чому я акцентую, на області, і зможуть заповнити, щоб люди мали більш доступну, більш якісну медичну допомогу, тому що ми всі знаємо, що іноді де потрібна лікарська допомога, де потрібна консультація лікаря, і за тому що лікар відсутній, цю допомогу надає середній медичний персонал. Звідси виникає, звичайно, ряд і питань, наскільки вона кваліфікована і в населення. Це так само стосується і в нас виникає, але питання залишається риторичним. Тому ми надіємося на те, що все-таки наша обласна, яка була програма по кадрам, вона дала свої результати, вона в подальшому буде давати результати, і ми цю нішу лікарями ми будемо заповнювати. І так само і медичними сестрами. На сьогоднішній день бракує професіоналів в лікарнях наших чи ні? Бракує. Чи достатньо? Бракує. Бракує. І професіоналів, і лікарів, і середнього середнього медичного персоналу. Персоналу. Ну, більше врачі. Більше все ж таки лікарів. Да. Не вистачає сьогодні середніми, лікарів. Вопрос з обезпеченістю середніми медицинськими кадрами стоїть. Дуже гостро, так? Ні, менше якраз гостро, ніж обезпеченість врачами.
Так, і ми повинні з вами розуміти, що є питання, які відносяться до компетенції лікарів або залежать від лікарів, а є ті питання, які залежать тільки від місцевої влади. То, що мало лікарів в сільській місцевості, этот вопрос возможно решить. Но для этого местная власть должна создать такие условия на местах, чтобы врач захотел в это село, поехать. В этот поселок, он должен туда приехать и там остаться. Пока эти условия не будут созданы, вопрос не будет решен. До речі, про сільську місцевість. За рахунок держсубвенції на розвиток сільської медицини Миколаївської області буде побудовано 14 нових амбулаторій. І зараз ми на ваших екранах, друзі, ви бачите карту, на якій визначені місця створення амбулаторії. Я коротенько перерахую їх. Це село Семенівка, Арбузинський район, Калинівка, Новофедірівка, Коблево, Березанський район, Вітовський район, Мішково-Погорілова і Белозірко, Таборівка, Вознесенський район, Маринівка, Доманівський район, Нечаяно, Миколаївський район, Вільне, Запоріжжя, Новобузький район, Гур'ївка, Сухий Іланець, Новоодеський район, селище міського типу Підгородна, Первомайський район, Першотравневе, Снігурівський район. Ось ви бачите хрестиками визначені ці місця в Миколаївській області. І, будь ласка, Ольга Олегівна, Оксана Юрівна, в який термін ці амбулаторії будуть побудовані і запрацюють? І ще в мене теж питання. Вони з'являться там, де не було подібних закладів? Чи це буде оновлення існуючої вже мережі? Ну, давайте я, може бути, ще скажу наступне. Ми проводили такий аналіз вместе с управлением капитального строительства, нужно было выяснить, сколько амбулаторий в Николаевской области было построено с 2007 по 2017 год. Так, у вас есть такие данные? Да. Будь ласка. А вот как вы предполагаете, какое количество? Все ж таки, я надаю вам слово, Оксана Юрьевна. Всего одна в селе Рыбаковка. Это дуже замало. Да, это очень мало. Поэтому вот эта возможность построить амбулатории в Николаевской области, которая дается сегодня, она действительно за последние годы, за последние 10 лет, она действительно беспрецедентная. Каким образом было решено, что вот именно эти 14 и вообще сколько амбулаторий предполагалось к строительству? В процессе формирования списков тех амбулаторий, которые будут построены, принимали участие все районы, все головы районов. Почему районы? Потому что мы с вами говорим о субвенции на развитие именно сельской медицины. Она не предназначена, она не может быть использована для строительства амбулаторий в городах. И не только в городах, но даже в селах городского типа не предусматривается строительство амбулаторий за деньги этой субвенции. Тут есть селище міського типу Підгородна. Это в качестве исключение писала местная власть письмо, которое обосновывало, почему. Я даже знаю это обоснование, потому что предполагается, что именно наличие амбулатории в этом селе городского типа позволит обеспечить непрерывную медицинскую помощь населению и этого села, и села, которое находится рядом. Там два села, которые вынесены, они обособленно стоящие. Для того, чтобы оказывать населению помощь, нужно хотя бы два врача, которые будут на достаточно большой территории, потому что люди имеют свойство ходить в отпуска. Звичайно. Да, еще не дай бог болеть. И там было обосновано таким образом, что, по сути дела, эта амбулатория в селе городского типа, она будет обслуживать более 2000 сельского населения. Поэтому Министерством регионального строительства было согласовано строительство амбулатории в качестве исключения. В принципе, сам список формировался головами районных рад, районными радами, головами объединенных территориальных громад. Он обсуждался, было принято
что в Николаевской области это утверждено распоряжением губернатора, будет построено 27 амбулаторий. 27? 27, а 14 – это те амбулатории, которые предполагаются к строительству в этом году. Определялось такое количество, исходя из готовности территории выделить землю и из готовности софинансировать строительство, потому что тобто это было... Тобто місцева влада теж повинна брати участь у... Я би сказала, живую і непосредственно. Живое і непосредственное участие, потому что вопросы софинансирования были необходимым условием для того, чтобы рассматривался этот проект как такой, который будет реализован в этом году. В этом году вот эти 14 амбулаторий, ну а мы надеемся, что в дальнейшем это выделение субвенции позволит и дальше продолжить этот процесс, перейти к строительству других амбулаторий, которые есть в этом списке. И эти 14 амбулаторий должны быть побудованы до конца 2018 года. По условиям предоставления субвенции, да. А если не встигнуть их побудовать? Ну, я все-таки оптимист. Нам очень нужны эти амбулатории, поэтому я думаю, что будет сделано все для того, чтобы они были построены. Ну, звичайно, вони дуже это важливы. Такой шанс, который дается достаточно редко. Очень здорово, что он дан, поэтому ну, я думаю, что все заинтересованы в том, чтобы он реализовался. Будемо сподіватися, що все ж таки він реалізується. З квітня поточного року розпочалась кампанія з вибору лікаря первинної допомоги. Станом на 27 липня, за даними міського управління охорони здоров'я, підписали декларації з обраними лікарями 143 867 жителів півмільйонного Миколаєва. Друзі, що гальмує процес і які дані у вас є по області? Давайте спочатку, що гальмує процес? 143 867 жителів. Це мало чи багато? Ну, я одну цифру Оксана просто приведу. Ви почните, а Ольга Олегівна, вона додасть так. Для того, щоб говорити много или мало, надо, наверное, отталкиваться от каких-то цифр. Средний процент заключения декларации населением по Украине составляет 32,8% по состоянию на вчера. По Николаевской области этот процент составлял 32,9%. То есть у нас по Николаевской области процент заключения деклараций чуть выше, чем по Украине. Плохой это показатель или хороший? Ну, плохим я бы его не назвала. Все-таки это достаточно неплохая цифра. По городу Николаеву она чуть ниже, чем по Украине. 29,9 было вчера, ну, если сравнивать с теми цифрами. Да, безусловно, по Николаевской области есть районы, у которых процент заключения деклараций и 65, и 55%. Ну, есть районы, у которых этот процент меньше. В принципе, еще есть время, процесс живой. Он, безусловно, очень сильно зависит от активности врачей, которые занимаются этим вопросом. Ну, вот я думаю, что коллега, которая непосредственно принимает в этом участие, она скажет. Будь ласка, Ольга Олегівна. Ну, я ще хочу що додати, розумієте, питання як стоїть, що гальмує. Почнемо з того, що потрібно, щоб заключити декларацію, тому що є певні зміни і дуже багато запитань було і виникало, що потрібно обов'язково паспорт, ідентифікаційний код, що це потрібно копії робити, що ці копії потрібно зберігати у нас в закладах, а де вони у вас зберігаються, а покажіть, будь ласка. І тому певний процент люди задумувалися і робили паузу, чи йти, чи не йти, заключати, чи не заключати. А коли був прийнятий наказ Міністерства охорони здоров'я, який вніс зміни, коли паспорт, ідентифікаційний код, який набрав чинності з 3 липня 2018 року, і паспорт, ідентифікаційний код, не потрібно вже залишати і зберігати в лікувальному закладі, а залишається безпосередньо лише сама надрукована декларація,
то, звичайно, люди пішли, тому що в них зникло основне питання ризику, куди підуть їхні документи і на що вони їх використають. Тому що в банк спокійно несуть, залишають документи, а в лікувальний заклад вони, а куди і для чого? Виникає велика пауза. І правильний вопрос, да, дуже здорово, і тому після того, коли був змінений, внесені зміни, то протягом липня місяця ми бачимо таку тенденцію, що люди вже обрали свого лікаря, вони вже зрозуміли, для чого це їм потрібно. І вони цілеспрямовано приходять до цього лікаря, щоб заключити декларацію. Крім того, що не потрібно залишати документи. Для деяких це дуже важливу роль зіграло, що вони тільки дали з нього, з цих документів, напечатали дані, роздрукували цю декларацію в електронному вигляді, і людина підписує. Крім того, підписує і відповідальна особа, що яка також реєструє дату. Чому? Що є якась обов'язок і відповідальність, гарантія того, що ця декларація, ці документи не будуть використані для іншої справи, для інших різних ситуацій. Тому ми звертаємося до населення з проханням, щоб вони все-таки не боялися, і щоб вони до нас приходили, щоб ми могли, ми працюємо, ми відкриті з 8 практично до 8, і це і в області, і в Миколаєві, і в зручний час, комусь зранку, комусь вечора, щоб в подальшому ми могли забезпечити нормальні, доступні і якісні умови перебування і їх, і щоб вони могли отримати невідкладну медичну допомогу, безоплатну медичну допомогу. Тому що процес декларації йде до 20-го, на це в нас є час, 18-19 рік. Проте з січня 19-го року будуть певні зміни для населення, для тих, хто не заключив декларацію. Вони можуть звернутися до лікаря, і лікар їм надає невідкладну медичну допомогу. Тобто, так, температура в людини, високий тиск, кашель. Будь ласка, лікар його приймає, оглядає. Але потрібно розуміти те, що лікар перш за все буде приділяти увагу тій людині, з якою в неї заключена декларація, з якою вже є певна і фінансова сторона зобов'язання перед цим пацієнтом. Також хочу наголосити увагу про те, що щоб потрапити на консультацію до лікарів другого рівня або третього, це всі ми улюблені наші невропатологи, ендокринологи, кардіологи. Для цього потрібно буде направлення від сімейного лікаря. Тоді ця послуга буде безкоштовною. Так планується протягом 18-19 років, щоб коли закінчиться наш період реформування, так воно буде діяти. Якщо в людини не заключена декларація, немає направлення, то, на жаль, до спеціалістів цього рівня вони потрапити безкоштовно не зможуть. Про це так само вже думають, задумуються і формують різні пропозиції. До такого переліку буде введений як платний послуги, тому що саме перетворення в комунальне неприбуткове підприємство розуміє те, що до 20% відсотків послуги можуть бути платні. І тому ми звертаємося до всіх, щоб лікар їх і оглянув, і зміг вакцинувати, так як у нас ви всі прекрасно знаєте, яка в нас епідситуація, і кір, і дифтерія. А вакцинація – це те, чим безпосередньо займається лікар первинної ланки, тобто лікар-терапевт, сімейний лікар або лікар-педіатр. Тобто вибір лікаря стосується і дитячої медицини? Так, теж. Педіатра. У нас залишилося не так вже багато часу, але я думаю, ми встигнемо ще оглянути таке питання. Обіцяють, що візит до сімейного лікаря, екстрена допомога і пологи будуть безкоштовними. Чи буде так насправді? Ну, во-первых, я бы немножечко... Оксана Олегівна, Юрівна, Оксана Юрівна, вибачте, дві хвилини, так. Я бы
Если позволите, я все-таки вернусь немножко к тому, что говорила коллега. Когда мне говорят, что мне нужно куда-то идти, у меня возникает сразу вопрос. Почему? Вот что меня должно мотивировать? Первое. Все мы, приходя в лечебное учреждение, видим, что у нас на прием к врачу приходит достаточно большое количество людей. И я хочу подчеркнуть то, о чем говорила коллега. Когда уже стартовал процесс заключения деклараций, у врача возникают отношения с людьми, которые декларации заключили, возникает больше обязательств по отношению к этим людям. Врач должен помочь всем. Но здесь становится вопрос, почему те люди, которые заключили декларации, должны уступить свои права тем людям на медицинскую помощь, которые эти декларации не заключили. Здесь уже пациент начнет конкурировать с пациентом. Поэтому для того, чтобы получить преимущественное право, у меня есть все основания пойти и заключить декларацию с врачом. Не для врача, для себя. Я в этом заинтересована. Для того, чтобы получить качественную услугу вовремя и на конкурентных условиях. Тобто, щоб в цьому повинні бути зацікавлені усі, щоб підписати договір з лікарем. І, друзі, головне, що у вас є ще час підписати угоду і обрати свого лікаря. А у нас вже немає часу для бесіди. Втім, головне, ми визначили, що ще є час підписати угоду з лікарем. Це головне. І у нас сьогодні в студії були начальник обласного центру здоров'я Оксана Баланська та експерт сімейної медицини Ольга Присяжнюк. Час наш закінчено. На все добре.